Від початку повномасштабної війни в Україні Карітас імені Святої Єлизавети Естергом Будапештської архієпархії систематично проводить збір гуманітарної допомоги для Закарпаття та доставляє її до нашого краю. Цього разу доставили харчі, засоби гігієни та догляду за новонародженими, а також солодощі та одяг на суму 10 мільйонів форентів. Вантаж був розділений в мікроавтобуси, які попрямували до визначених населених пунктів. Допомогу отримали 4 громади. Ми передали допомогу до Мукачева, до центру Мукачівської єпархії. Також було передано допомогу до села Оросієво, звідки певну частину вантажу передадуть і до села Бене. У села Бакош та Косино теж було доправлено допомогу. У всіх громадах ми спершу проконсультувалися з місцевими очільниками осередку Карітас та місцевими священниками. Тому склад вантажу всюди відповідав сформованим потребам. Допомога міста. Харчі тривалого зберігання, засоби особистої гігієни, а також було прохання щодо підгузків для дорослих. Більшу частину гуманітарного вантажу передали до центрального складу Мукачівського Карітасу, звідки згодом відбудеться його розподіл відповідно до потреб у місця розміщення ВПО, а також до закладів, які надають безкоштовне харчування. Виникають такі ситуації, як, наприклад, минулого тижня, коли до Закарпаття прибуло ще 20 тисяч вимушено переміщених осіб. Ми допомагаємо переселенцям за допомогою 13 наших закладів, які надають безкоштовне харчування нужденним. 5 із них забезпечують ромське населення. Ще 2 надають цю підтримку іншим особам. А 6 наших закладів надають безкоштовне харчування переселенцям. Тут 5 разів на тиждень обіди отримують 80 переселенців. Тих, хто проживає у пунктах розміщення ВПО, ми підтримуємо з тих запасів, які отримуємо з-за кордону. Кількість гуманітарної допомоги суттєво зменшилася. Від початку війни ми отримали приблизно 210 вантажів. Але за останній місяць до нас прибуло лише 3-4 вантажі з допомогою. Тих, хто потребує допомоги, набагато більше, ніж кількість допомоги, яку ми отримуємо. Тому й надалі є велика потреба у цій допомозі. З харчів, які прибувають до Мукачівського центру, забезпечують діяльність закладів з надання безкоштовного харчування. Також допомогу отримують самотні та люди похилого віку. І надалі прибувають переселенці з Харківщини та Дніпра. Ми намагаємося і їх забезпечити харчами. Адже через здорожчання та затримку допомоги люди страждають. Крім того, у нас і надалі є потреба в наданні допомоги тим нужденним, які у нас були. Тому ми продовжуємо забезпечувати їх гарячими обідами. Двері нашого закладу відчинені для всіх, для переселенців, зокрема. Місцеві організації знають про нас і направляють цих людей до нас. Ми щодня готуємо 60-70 порцій їжі, яку люди можуть спожити у нас, або наші волонтери можуть віднести нужденним та хворим додому. Ми надамо пакети з харчами 300 нашим пенсіонерам, які і надалі з нами, і ми не можемо їх покинути на призволяще. За сьогодні ми вже доставили приблизно 50 таких пакунків. Нашу роботу ускладнює те, що у нас мало співробітників, які б мали автівки для швидкого розподілу цієї допомоги. Тому виконання проєкту трохи затягується, але ми все одно допоможемо кожному, хто цього потребує. Карітас Естергом Будапештської єпархії також виконав ще одну благодійну місію. У селі Бадалово передали 90-річній пані Гізеллі подарунок до дня її народження від онуки, яка живе за кордоном. Організація додала до подарунку ще невеличкий пакунок і від себе.